Про події трирічної давнини, коли рівняни двічі трощили паркан у зеленій зоні на пагорбі Слави, нині нагадують лише елементи металевих конструкцій та бетонні блоки. Навколишня територія давно заросла хащами. Прибирати та розріджувати їх регулярно приїздять все ті ж небайдужі місцеві жителі. Для цього привозять навіть особистий садовий інвентар. Пилка, бензопила, бензокоса, сокирки. От, зараз почнемо потрошку упорядковувати територію. Маємо владу, яка ні чорта не робить. Ми були причетні до її вибору, значить, частину якихось її обов'язків, значить, повинні робити самі. Прибирають тут щонайменше раз на місяць, аби ласий шматок паркової зони, який громада відвоювала у забудовників, не став притулком для безхатьків. Заростає насправді ця територія, і навіть та частина, де ми чистили того року, і дерева саджали. Якщо за нею не дивитися, то воно ж пропаде все. Тут бомжі гуляють, тобто чим більше корчі, тим більше бомжів. І насправді отам навіть на цих блоках там якісь матраси нанесені. Ідея відновлення тут знищеного бульдозером природного ландшафту, облаштування скверу із лавками, смітниками і освітленням навіть перемогла у конкурсі проєктів громадського бюджету. З міської казни задля втілення ініціативи пообіцяли виділити майже півмільйона гривень. Втім, роботи поки не почалися. Управління, яке має виконувати роботи по цьому проєкту, за півроку навіть ніякий трактор, бульдозер сюди не загнало, щоб розчистити територію і підготувати її до виконання проєкту. Це вже не кажучи там про документацію. Управління говорить, що вони якби виготовляють проєктно-кошторисну документацію. В управлінні житлово-комунального господарства запевнили, що про окультурення ділянки неподалік пагорбу Слави не забули. Затримка ж пов'язана із суто технічними нюансами. Проєкт на тій стадії, що на даний момент будемо виносити на сесію зміну назви. Тому що те, що запропонував громадський активіст, воно не підходить. А чому? По будівельним нормативам. Це питання не знімається з повістки денної. Над цим працюємо. Ми за нього не забули в ніякому разі. Роман Сврида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».